Джон Керрі упав з велосипеда. Торохнувся так, що зламав собі стегно. Державний секретар США загуркотів з двоколісного під час ранкової мандрівки французьким містом С'єн-З'є, неподалік швейцарського кордону. Політика доправили в Женевську клініку. Його життя в безпеці, розповіли медики. Лікувати ж травму Керрі буде вдома. Він уже скасував візити в Париж і в Мадрид. 71-річний політик пропагує здоровий спосіб життя і відданість старим речам. Його веломашині було більше як 10 років.